Агов, дітлахи, ви готові? Так, так, капітане. Я не чую вас. Так, так, капітане. Хто живе в ананасі на дні? Губка Боб, квадратні штани. Шпаристий жовтий, куди не зерни? Губка Боб, квадратні штани. Хто завжди перший за ним не жени? Губка Боб, квадратні штани. Хто швидше рибу сягне глибини? Губка Боб, квадратні штани. Готові? Губка Боб, квадратні штани. Губка Боб, квадратні штани. Губка Боб, квадратні штани. Губка Боб, квадратні штани.